Вона дуже дорога для мене, я написав її достатньо недавно. І написав її перше в житті на прохання. Але на прохання особливих людей, які, хоч я з ними не бачився, але стали дуже близькими для мене за місяці спілкування. Це бійці полку Азов, які захищали Маріуполь. Вони попросили мене написати пісню про Маріуполь, про них. І я пам'ятаю, що мене дуже зворушило це прохання, тому що я уявив собі, що останнє, про що б вони мали думати, це про пісню чи про музику. У них не було можливості ні про що насправді думати. І вони, якщо можна, я скажу те, що я хотів сказати. Я знаю, ці емоції щирі у вас, але послухайте, це важливо. І вони були в оточенні, в них не вистачало їжі, боєприпасів. А в них було багато поранених, ставало чи більше вбитих, яких вони не могли відправити, тіла поховати. І все це, в цей момент вони хотіли пісню. Я зрозумів, що насправді це повністю співпадає з тим, як ще в старих лицарських самурайських книжках написано було, що справжній воїн не завжди воює серце. І я зрозумів, що їм потрібні були боєприпаси для серця. І я написав цю пісню. Зараз багато кого з них, на жаль, нема в живих. А ще більше знаходиться в неволі наших ворогів. І моя персональна завдання, і я думаю, що це персональна відповідальність кожного з українців, які є в цьому залі, і взагалі, які є, зробити так, щоб ці герої, хлопці, дівчата повернулися якомога швидше додому. Давайте обіцяємо собі зробити все можливе. У цій пісні я попрошу вас тримати ритм як символ того, що ми разом йдемо вперед і разом думаємо про них. Тримати ритм, це означає тримати ритм. Ти зійшла на назову, вітер на тюна візьме. Воу, а, і сон, так, і сон. Очі вже звикли роздоми, надто багато причин. Мрію я нам, буду сон, добрий з тобою. Yeah.